9, що пройшли проти 40, які стоять на якорі. І це лише упродовж єдиної доби. 170 суден – це вже досить таки критична межа. В Азовському морі точиться битва за виживання. Економічне НАТО готує відповідь на кремлівську зухвалість. Ошелашити, обійняти, обібрати. Блискавично. В Одесі спецпризначенці на живця ловили обіймальних грабіжників. Обурюються, віддають мало не задарма, але розмитнюють потроху. Така машина не може коштувати такої ціни, 3-4 тисячі доларів розмитнити. То є нормально? Євробляхерська справа зрушила з мертвої точки. Вівторок, 4 грудня. Сьогодні в українській столиці саме тепер 18.15. На фронті мінометна злива, ситуація загострилася. По обіді в районі Світлодарської дуги полювання на алігатора-людожера та суд за чоловічу силу. 65-літній голландець вимагає, аби його визнали юнаком. Добрий вечір, це спецкор на 2+2 і лише повідомлення, що беззаперечно варті вашої уваги. Російська блокада Керченської протоки триває. Лише 9 морських суден змогли дійти до українських портів на Азові. До російських у 5 разів більше. І це лише за останню добу, відколи росіяни, вкотре збрехавши, заявили, що нібито відкрили цей торговий шлях. Тим часом з обох боків протоки своєї черги, аби пройти до українських портів чи вийти з Азова у Чорне море, чекають аж 170 іноземних суден. Деякі кораблі стоять на якорі мало не по 2 тижні. Усі борти, як і раніше, примусово зупиняють і перевіряють, чекісти з берегової охорони ФСБ. За інформацією українського генштабу, після атаки українських катерів і захоплення моряків, Кремль щонайменше удвічі збільшив кількість власних військових кораблів в акваторії Азовського моря. Судна, які йдуть в українські порти, змушені чекати, простоювати 170 суден, це вже досить таки критична межа. Тому що мова йде не про маленькі катери, мова йде про великотонажні завантажені судна. І, звісно, в період штурмів, в період холодної пори року, це все є вкрай небезпечно. 5 десятків адвокатів з Криму та Росії готові захищати українських полонених моряків у кремлівських судах. Сьогодні у Києві мали би вирішити, хто саме з цих юристів опікуватиметься справами українських військових моряків. Тим часом родичі бранців сьогодні ж зустрілися з президентом Порошенком та дипломатами і закликають водночас усіх небайдужих писати листи їхнім близьким до російських слідчих ізоляторів. Наразі такі електронні листи приймає лише матроська Тиша, де перебувають 3 поранених українців – Віктор Сорока, Андрій Артеменко та Андрій Айдер. Стримані потискання рук з батьками і міцні обійми з заплаканими мамами і дружинами. Зранку родини 13 полонених моряків в адміністрації президента. Петро Порошенко запевняє рідних наших бранців, на компроміси з Росією в питанні моряків Україна не піде. Не вашим неправедним судом судити наших хлопців. Вони по статусу, по Женевській конвенції, є військовополонені і не підсудні жодному кремлівському суду, бо там немає ні правди, ні справедливості, ні закону. Батько полоненого моряка Василя Сороки дарує президенту військово-морський прапор України, який його син вивіз, виходячи з вже окупованого Криму в 2014-му. Я думаю, що ми з цим прапором будемо зустрічати наших військовополонених. Від Путіна нині світові політики вимагають відпустити українських бранців, повернути захоплений буксир Яникапу і катери Нікополь та Бердянськ, а також розблокувати прохід через Керченську протоку для всіх суден. Тим часом українська прокуратура готова оголосити про підозру понад 10 російським воякам, які у нейтральних водах захопили і поранили українців. Генпрокурор Юрій Луценко каже, відео з нападу слідчі вивчили і всіх причетних встановили. У цій справі нині 17 томів доказів російської агресії в Чорному морі. Також прокуратура розпочала провадження проти осіб, які незаконно тримають у неволі наших моряків. Керівництво Російської Федерації не хоче йти на будь-які розмови про звільнення незаконно затриманих в міжнародних водах моряків, на обмін, який ми готові провести.
Дуже сподіваємося на українську солідарність і міжнародну солідарність. З адміністрації президента рідні моряків пішли на зустріч з уповноваженим із прав людини. Розмова з Людмилою Денисовою відбулася за зачиненими дверима. Відомо, там обговорювали стратегію адвокатів у російських судах. Уже після журналістам рідні бранців розповіли, попри пильну світову увагу до долі їхніх дітей, від браку інформації про стан здоров'я і умови перебування полонених їм не легше. Тож закликають усіх небайдужих писати хлопцям листи в матроську тишу Іллі Фортова. Пишіть всім, вони є героями, підтримайте їх. Нічого не бійтеся писати, не тільки про зайчиків і сонечок. Пишіть, вони є герої, пишіть, що це слава Україні, слава героям. Вони чекають цього. Все рівно, якщо вони не отримують їх персонально, воно дойде по тюремні. З офісу українського омбудсмена родичі військовополонених моряків поїхали на зустріч до консула Сполучених Штатів Америки. А завтра в них ще одна зустріч із Філаретом. Будуть просити, щоб звільнити наших бранців вимагали не лише політики з різних країн, а й світове духовенство. Мар'яна Бухан, Павло Бориско, Спецкор 2+2. Моторошна авіатроща на заході Мексики. Там легкомоторний літак у буквальному розумінні протаранив житловий будинок. Момент крутого смертельного піке встигли зафільмувати випадкові очевидці. То були останні миті польоту і зіткнення із будинком на землі легкомоторної Сесни. І так само пролітав над містом Кульякан, як раптово знизив висоту, схилився вбік та влетів прямо у дім. Місцеві ЗМІ повідомляють про 4 загиблих. Це усі, хто перебував на облавку. Двоє людей, що були всередині будинку, дістали поранення. Після трощі довелося також терміново евакуйовувати мешканців ще 8 прилеглих будівель. За попередніми даними, судно, що належить місцевій авіакомпанії, розбилося через технічний збій. Бум! Мало не з чергами на розмитнення автівок із євро-номерами. Власники таких машин не відмовилися від блокування кордонів і нині буквально окупували митниці, аби на пільгових умовах легалізувати свої машини. У Чернівцях лише за кілька днів дії нового закону про розмитнення процедуру пройшли майже 200 власників євроблях. Якщо ще тиждень тому власники авто на євро-номерах влаштовували пікети на пунктах пропуску, то сьогодні вони спричинили справжній колапс на митниці. Величезна черга утворилася на проходження експертного огляду, без якого розмитнити авто неможливо. Так, подумаємо. Ми дивимося, які ціни тут. У відділі митного оформлення так само чимало людей, дехто просто питає про процедури, утім більшість вже визначилися, своє авто таки треба розмитнювати. Навіть якщо треба сплатити у бюджет чималі суми. Це не змінити нічого. Піти узаконити якось, але машину, яку я дав там 3,5 тисячі євро. Я тут даю 200. І от якщо кілька днів тому на Чернівецькій митниці оформили трохи більше півсотні авто на євро-номерах, то станом на сьогодні їх вже 189. На митниці навіть назвали точну суму сплачених у бюджет коштів – 16 мільйонів 800 тисяч гривень. Щодня тут оформлюють близько 4 десятків авто. Їм тяжко предоставити це право собственно, тому що заїжджали не вони. Машини завезені гражданами, нерезидентами, гражданинами України, Молдови, Польщі. Білорусі. Зараз тих громадян на території України їх нету. У разі сильного напливу бажаючих розмитнити своє авто, на митниці готові працювати без вихідних, поки не спаде ажіотаж. На Львівщині мешканці прикордоння таки почали розмитнювати автомобілі. На вихідних навіть двоє водіїв залишили заставу, щоб в'їхати в Україну на іноземній реєстрації. Якщо за перший тиждень у нас таких було оформлено 3 транспортні засоби, то тільки за сьогоднішній день вже 34 транспортних засоби. От з цих 34 транспортних засобів в районі 2 мільйонів гривень податків сьогодні стягнуто до державного бюджету. А цей водій в'їжджає до Польщі на євроблясі, щоб залишити автівку там. Каже, на розмитнення чи заставу грошей немає, і таких кермувальників немало. Ось парковка одного із супермаркетів у Польщі. Ці машини позалишали українці. Така машина не може коштувати такої ціни, 3-4 тисячі доларів розмитнити. То є нормально? А як ви зараз назад будете в'їжджати? Будете залишати? Пішки? Пішки. Так. Заставу не будете залишати? Ні. А що сьогодні заставу потім мені сілиєш? Я ж маю заставу таку, що? Саме через це пункти пропуску порожні. Раніше тут у Краковці водії простоювали в чергах по кілька годин. Зараз не більше 20 хвилин. Чудово, це щастя велике. І дивно. Але приємно. Бо ж стоїш півдня, день. А це, ну ми рідко їздимо,
принаймні можна розрахувати якийсь певний час, переїхавши кордон. Та чи довго пункти пропуску пустуватимуть, невідомо, бо згодом новорічні різдвяні свята і охочих перетнути кордон буде значно більше. Та й мешканці прикордонь, які їздили туди-сюди і заробляли купівлею і продажем, змушені будуть визначитися, розмитнювати євробляху чи шукати альтернативу. Марічка Кужик, Орес Малькот, Олег Тудан, Олександр Губін, Спецкор, 2+2. Справжня вулична війна у самому серці, витончено й елегантно за будь-якої пори Парижа. Паливні протести у Франції, тягнувши напередодні свого апогею, коли до демонстрації долучилися водії швидкої та школярі, що виступають проти реформи системи освіти, таки принесли зиск мітингувальникам. Поступки там будуть, це вже тепер очевидно. Французький уряд під тиском вуличних протестів на півроку призупинив підвищення податку на пальне, газ та електроенергію. Але тепер уже школярі по всій Франції заблокували входи до своїх навчальних закладів. У Парижі студенти протестують перед університетом Сорбонна. Попри скасування підвищення податків на пальне, протестувальники у жовтих жилетах і далі блокують дороги. Обурені французи вийшли на вулиці по всій республіці ще в середині листопада. Під час протестів загинуло щонайменше четверо людей, адже народний спротив вилився у підпал автівок та трощу вітрин дорогезних паризьких бутиків. Збитки від заворушень мерія французької столиці вже оцінила у 3 мільйони євро. Організатора нападу на Катерину Гандзюк встановлено. Саме таке дослівно заявив генпрокурор Юрій Луценко. В цьому підозрюють херсонського кримінального авторитета Олексія Левіна на прізвисько Москал. Він був засуджений до 15 років позбавлення волі за причетність до вбивств 15 людей, але звільнений за законом Савченко. Катерину Гандзюк, якщо пам'ятаєте, влітку облили сірчану кислотою. Після численних операцій місяць тому вона померла в лікарні. Коли поліція затримала перших 6 підозрюваних, Левін того ж дня утік за кордон. Проте генпрокурор запевняє, що його відсутність не позначиться на подальшому розслідуванні. Водночас причину нападу, власне, як і ім'я замовника, Юрій Луценко не назвав. Обіцяє зробити це не раніше, ніж йому оголосять про підозру. Замовника ж назвати на прес-конференції не проблема. Проблема мати на це всі юридично доведені аргументи. Ми над цим зараз працюємо. Ми бачимо мотив, який об'єднує і помічника народного депутата, і кримінального авторитету. А відтак ми бачимо і більш точно і фігуру замовника. Коза Ностра без голови. Італійська поліція просто за горло схопила сицилійську мафію. У Палермо арештували нового хрещеного батька апенінських мафіозів. Його називають босом босів. 80-річний Сеттімо Мінео, колишній ювелір, от-от мав офіційно очолити мафіозний клан Коза Ностру, що тероризує острів понад століття. Попередній глава сицилійської мафії Сальваторе Ріїно, відомий як бос босів, чи Коротун, помер минулого року у в'язниці. От новий удар поліції по організованій злочинності. Зазвичай про такі грандіозні рейди мафіосі попереджають підкуплені правоохоронці. Та цього разу жодного витоку інформації не було, і поліції вдалося заарештувати Мінео. А разом із ним за грати потрапило ще 46 членів кримінального угруповання. Їх обвинувачують у незаконному володінні зброєю, убивствах, здирництві, підпалах та нападах. В обіймах у злочинців з геть нерайдужними наслідками в Одесі затримали групу крадіїв, які оббирали людей, кидаючись на них з пристрасними обіймами, нині ніби до давніх знайомих. То вже був момент затримання злодюжок, але під час емоційної зустрічі в ошелешених перехожих грабіжники непомітно витягали з кишень і сумок телефони, гаманці та прикраси. Квартиру, де вони зберігали награбоване, брав штурмом спецзагін КОР. Четверо молодиків оббирали здебільшого людей, які були на підпитку і в недешевому одязі. Коли жертва пручалася, погрожували розправою і таки відбирали речі силоміць. Грабували і місцевих, і туристів, зокрема іноземців. Затримували любителів кримінальних обіймів за допомогою приманки. Нетверезо приїжджого вдавав один із правоохоронців. Протягом тривалого часу зловмисники скоювали тяжкі та особливо тяжкі злочини відносно одеситів та туристів, які відпочивали в місті Одеса. На теперішній час, за даним фактом, розпочато кримінальне провадження.
Санкції проти ЗМІ за інформаційну підтримку тероризму. У Верховній Раді нова чергова, правду казати, спроба надати парламенту виключне право вимагати від РНБО припинення мовлення телеканалів. Якщо депутати запідозрять медіа в інформаційному сприянні тероризму, законопроект також розширює поняття терористичної діяльності, до якої депутати пропонують додати участь у фінансовій, технічній та інформаційній підтримці тероризму. Зокрема, йдеться про поширення інформації, яка пропагує, популяризує чи позитивно висвітлює дії незаконних збройних формувань, виправдовує окупацію чи збройну агресію проти України. Той законопроект не на жарт налякав частину медіа, спільноти і декого з нардепів. Його противники вважають, що розмиті формулювання та можливість прирівнювати роботу ЗМІ до сприяння тероризму встановлять в Україні негласну цензуру та дозволять припиняти мовлення, якщо у Раді, звісно, знайдуть на це 226 голосів. Водночас питання потребує вирішення вже давно, адже відверто проросійські і українофобські заяви, які транслюють і тиражують, не соромлячись деякі номінально українські медіа, однозначно завдають шкоди безпеці країни, аж надто в умовах гарячої війни на Сході. Я пропоную, щоб в такій делікатній, сенситивній сфері, як інформаційна безпека, внесення пропозицій до розгляду в Раді національної безпеки та оборони здійснювалося виключно колегіальним органом, єдиним яким є Верховна Рада. Я так само глибоко переконаний, що нам чітко треба розмежувати свободу слова і пропаганду і якісно захищати свободу слова, так само, як і захищати українських громадян від ворожої пропаганди. Це треба дуже уточнювати на рівні кожного слова. І обов'язково для цього потрібні докази. Служба безпеки має докази, і вона вчиняє певні дії. Або Нацрада з питань телебачення і радіомовлення має відповідний моніторинг, має відповідну експертизу цього моніторингу, і вона вчиняє певні дії. Політичний орган парламент може лише за висновками цих професійних структур приймати рішення. Це не може бути винятково політичним рішенням. Школяр-мільйонер, видання Forbes визначило найбільш високооплачуваного відеоблогера у світі. І той рейтинг сенсаційно очолила дитина. Семирічний американець на ім'я Райан. За підрахунками експертів, видання цьогоріч хлопчик заробив аж, затамуйте подих, 22 мільйони доларів. Канал на сайті YouTube ведуть батьки Райана. Вони викладають відео, на яких малюк розпаковує іграшки та грається з ними. Відео збирають мільйони переглядів. На другому місці у рейтингу Forbes опинився американський пранкер. На третій сходинці – автори каналу про спортивні трюки. Битва за життя. 10 років тому Ірині Циранюк поставили страшний діагноз – апластична анемія. Весь цей час дружина офіцера Збройних сил мужньо боролася з хворобою, поки її чоловік бив ворога на фронті. Але понад рік тому страшна хвороба повернулася. І знову українські лікарі зізнаються, що не в змозі допомогти жінці. Надія, кажуть, є, але лише на закордон. Дмитро Мороз провідав Ірину у Київському міському центрі трансплантації кісткового мозку. На цих фото соцмереж молода і щаслива, усміхнена жінка, перспективний юрист, дружина армійського офіцера Ірина Циранюк. Подружжя, хотіло дітей, але давня і страшна хвороба, апластична анемія тяжкого ступеню, яку нібито вдалося залікувати, стрімко змінює плани на найближче майбутнє. Чотири рецидиви дали все ж таки про себе знати. Останній, я вже 2 роки борюся з цим захворюванням і єдиний шанс – це трансплантація. 2 роки тому Ірині стало зле, погіршилося самопочуття, почалися запаморочення. Відтоді її чоловік, офіцер Збройних сил, розпочав чергування і на бойовому посту, і біля лікарняної палати. Вона жила повноцінним життям, ми почали планувати сім'ю, дітей, працювали в цьому напрямку. Але певний період з-за імунітету чи перехворіла температура, лікарі сказали, що стався рецидив. Влітку Ірина повернулася з Туреччини, де їй двічі зробили трансплантацію кісткового мозку, але стовбурові клітини донора не прижилися. 150 тисяч доларів на обстеження та лікування збирали всі миром, але життя дівчини знову під загрозою. Знову таблетки, холодні стіни, лікарень, сльози та відчай. В Україні, на жаль, після типування було визначено, що рідний брат та батько не підійшли, тому пересадку кісткового мозку робити
потрібно тільки за кордоном. Зараз Ірина перебуває у Київському центрі трансплантації кісткового мозку, де її стан намагаються стабілізувати українські медики. Водночас подружжя знову потребує коштів на операцію. Бойові побратими чоловіка Ірини збирають гроші у соцмережах та через засоби масової інформації. Ми всі переживаємо друг за друга, у нас общий колектив, як общий братство. Життя дівчини коштує 50 тисяч доларів, з яких лишень обстеження у турецькій клініці понад 22 тисячі. Тому подружжя знову звертається по допомогу до небайдужих людей. В грудні я лечу знову на консультацію і сказала, якщо аналізи будуть поганими, будуть робити ще раз запит на донора і замовляти нові стволові клітини. І це новий етап, будемо говорити, в цій трансплантації. Але є надія на одужання. Донора знайшли у Німеччині. Залишилося тільки знайти достатньо грошей. Дмитро Мороз, Роман Сукач, спецкор 2+2. На сайті телеканалу 2+2 у розділі «Допомога» є сторінка, присвячена Ірині Циранюк. Усі, хто має можливість, а головне бажання допомогти в одужанні дружини українського бойового офіцера, зможуть саме там знайти усю необхідну інформацію. Полювання на алігатора. Працівники комісії з охорони природи упіймали рептилію, що напала на літнього чоловіка. Уся та запекла битва точилася в американському штаті Флорида. Пенсіонер там прогулювався територією будинку для людей похилого віку. І коли проходив повз озеро, з нього виліз кількаметровий алігатор і зненацька вкусив чоловіка за ногу. Щоб тварина більше нікому не завдала шкоди, зоозахисники забрали її з озера. З пащі алігатора витягнули кросівку потерпілого. Нажаханого чоловіка з незначними фізичними травмами доправили до лікарні. Космічний рекорд невгамовно Маска та еволюція людського обличчя. Вчені дізналися, як виглядатиме Homo sapiens через якихось 100 років. Лише повідомлення, що варті вашої уваги, будуть далі у спецкорі. Залишайтеся з нами. Розриви снарядів, свист куль та переорані у грудні важкими ворожими мінами засніжені поля Донеччини. На світлодарці війна без натяку на затишшя. Від неандертальця до Homo sapiens за 30 тисяч років і лишень за кілька століть шаленого наукового прориву до кого? В майбутньому людина може обирати собі буде органи, тіло, і тільки почали цей процес. На що перетвориться, як виглядатиме людина сучасна у 2118-му? Ексклюзивне дослідження нашої програми. Подвійний одразу космічний рекорд. За бази військово-повітряних сил США успішно стартувала ракета американської компанії SpaceX. Носій Falcon 9 вивів на орбіту Землі одразу 64 супутники. Це найбільша космічна місія у світі на сьогоднішній день. І ті такі супутники одразу із 17 країн світу. Нинішній, 19-й запуск Falcon 9 теж рекордний, однак уже для самої SpaceX. Стільки ракет за рік у космос компанія ще не відправляла. Тож з мріями про майбутні марсіанські подорожі Ілон Маск і його співробітники зі SpaceX можуть хоч уже сміливо відзначати вдале завершення року. У вівторок, 4-го, на фронті знову загострилася оперативна ситуація. Поміж українських військових є поранені. Бойовики сьогодні о півдні розпочали масований обстріл на Світлодарській дузі. Вогонь вели чужинці дуже інтенсивний, тож наші хлопці, отримавши добро, добряче відвантажили заспокійливого окупантам у відповідь. Саме зі Світлодарки лише щойно повернулася знімальна група Євгенії Цвітанської. Це шпиталь на передовій. За дверима в ці хвилини триває операція. У бійця численні осколки від поранення від вибуху міни. Я даю 14-12. Хоча ще вранці на Світлодарській дузі ніщо не віщувало бою. Це дозволена міна мінськими угодами. Ми маємо прикривати нашу піхоту, робити загороджувальний вогонь. Неділю назад працювали. Останній раз. Тоді, каже Степан, ворог добряче накрив вогнем ці позиції. Близенько. Це розрив 120-ї міни. Поки переміщуємося на позицію іншу, у сусідів зав'язується бій. Мінометників просять підтримати вогнем. Ховайте, вже прильоти пішли. Це вперше за три дні з цих позицій ведеться вогонь у відповідь. До цього були лише стрілецькі бої та підтримка мінометів не була потрібна.
Ворог розпочав вогонь із кулеметів, далі гранатомети та заборонені 120-ті міни. Почали відкривати вогонь по піхоті з крупного калібру, заборонених стволів, і тому ми мали зараз відповісти. Ці мінометники пройшли найгарячіші точки. Вадим – водій, їздить на так званому шишарику. Жартує, він на 90% натівського зразка. Стара машина, яка вже доїжджає свій вік. Але тут на передовій ще й ночами ходить у наряди. Ну, а днями за рулем. Та допомагає заряджати і обслуговувати міномети. Ми ним чистим міномет. 82-й. Максим – командир мінометного розрахунку. Йому 23, а він уже має орден за мужність. Викликав вогонь бойовиків на себе. Стріляв цим, чим міг, яка в мене зброя була, для того, щоб звернути цю всю піхоту на себе. Думка єдина, щоб побільше в мені стріляла, а не по хлопцям. Далі, коли бойовики перебили кабель, він ремонтував його на будівлі, в яку якраз вистрелив танк. Він сам відкопався з-під обвалу. Каже, добре, що підкинуло, і руїни здебільшого лишились під ним. Все, що я побачив, це спишка, потім вона підняла вибуховою хвилею і засипало обломками цього будинку. Будинок знесло повністю. Якщо не вибухова хвиля, то я погиб. Надвечір пораненому бійцю зробили операцію. Травми важкі, пробило кишківник. Та головне, кажуть лікарі, житиме. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Воріш, Микола Головко, ТСН, 1+1, Спецкор, 2+2. Молодий у душі, він на тім категорично наполягає. Нідерландський пенсіонер через суд вимагав зменшити свій вік на 20 років. Щоправда, дістав відмову. 69-річний чоловік пояснив, що хотів бути більш популярним на сервісі знайомств Tinder, а також уникнути дискримінації під час пошуку роботи. Заради цього Еміль Ратенбланд готовий був навіть відмовитися від пенсії. Справу про молодість чоловік зрештою таки програв. І тепер обурюється, що закони дозволяють, мовляв, змінювати ім'я та гендер, але не вік. Натомість судді твердять, що така витівка пенсіонера мала би дуже серйозні юридичні наслідки. Зазирнути у майбутнє. Розмови про те, що людина невдовзі як вид перетвориться на біомеханічного кіборга, останнім часом лунають у мережі мало не щодня. З одного боку, еволюційні зміни, що перетворили неандертальця, який жив 30 тисяч років тому, на гомосапіенса, якщо замислитись, відверто приголомшують. З іншого, те, що ми станемо роботами, якось не віриться. Тож, як зміниться людське тіло через сотню років? Наш Раміль Єнікеєв поспілкувався з науковцями, аби зрозуміти, що впливає передовсім на трансформацію людського тіла, і просто тепер готовий поділитися результатами свого дослідження. Надзвичайні здібності з'являються у звичайної людини. Зміна зовнішності до невпізнаваності лише за лічені секунди. Надрозумні створіння здатні вбивати силою думки. Так у кіно фантасти уявляють, як людина може трансформуватись у майбутньому. І справді, як виглядатиме людина, багато в чому залежить від того, яким буде світ. Для того, щоб отримати певні послуги чи вдовольнити певні потреби, нам не потрібно буде менше пересуватися. Це буде зумовлювати розвиток невеликих транспортних засобів, мікроавтомобілів. Працювати фізично людина буде менше. Саме це вплине на розвиток людського тіла. Так уже було впродовж еволюції не раз. Вогонь взагалі повністю змінив нашу з вами форму тіла. Здається, що там той вогонь, але саме через це відкриття людський мозок став більшим. Homo sapiens витрачала вже менше енергії для перетравлення їжі, бо вживала термічно оброблену. Надлишок енергії дозволив більше думати і про те, як вижити, і як удосконалити життя. Відтак з'явилися примітивні засоби праці та ремесла. Дізнаємося, як трансформується людське тіло через 100 років. На прикладі портретів людей різних епох. Від неандертальця до Анджеліни Джолі. У нас є от череп неандертальця. Це масивна будова черепа, масивні стінки черепу. Тіло було крупне. Так, тіло адаптувалось до холодного клімату. Неандертальці-попередники людей жили у часи льодовикового періоду. Через холодний клімат в їхньому організмі відбувались мутації, пов'язані з необхідністю збереження тепла в тілі. Сучасні ж люди більш стрункі. Порівняно з тим, якою людина була ще 200 років тому, теперішня вища за предків. Тобто гарних і струнких побільше, масивні і грубоваті риси обличчя зміються на витончені. Анджеліна Джолі сучасна – це вже навпаки свідчення наявності в
розвитку дитини дуже нормальних підходів, тобто і харчування збалансоване, і дієта різноманітна. Науковці кажуть, що в наступні 100 років людина зміниться, бо сама захоче себе модифікувати. Губи збільшуватимемо. Ми захочемо зробити з собою все, що завгодно. Зараз цей процес тільки починається, але в майбутньому людина може обирати собі буде органи, тіло і так далі. Населення планети буде активно змішуватись. Уже тепер шлюб, наприклад, азіатки з європейцем – норма, а потім і нащадки спільних шлюбів ще більше перезнайомляться. Ми можемо побачити появу навіть якихось дуже яскравих груп, які будуть дуже дивним чином, в яких будуть дуже дивним чином переплітатись ознаки як азіатської групи, там африканської групи чи європейської. Уявімо собі, якою буде людина через 100 років. Витончене обличчя з тонкими рисами, блакитні та звужені очі, кучеряве волосся та, скоріш за все, більш темна шкіра. Ми змішали різні раси і отримали такий портрет. Але найбільше зміни залежатимуть від умов майбутнього. Спека буде через глобальне потепління чи холод від ядерної війни. Людина пристосується. Головне, аби зберегла здатність залишатися людиною. Раміль Женікеєв, Валерій Ситюк, Спецкор, 2+2.